5 вересня 2014-го – трагічна дата для України. У засідці на Луганщині цього дня загинули та зникли безвісти 42 українські бійці. У засідку біля блокпоста села Весела Гора з боку Цвітних Пісків потрапили бійці 5-ї аеромобільної роти 2-го батальйону 80-ї аеромобільної бригади та батальйону «Айдар». Відразу кілька подій стали причиною тієї трагедії. Тоді росіяни прорвалися в Луганськ через бої під Новосвітлівкою і Хрящуватим, Луганським аеропортом і Георгіївкою. Деякі українські підрозділи неорганізовано відступали. Цей же час у рамках підготовки до мінських переговорів оголосили про план встановити режим припинення вогню саме з 5 вересня. В той же момент українські підрозділи у селищі Металіст не попередили про те, що блокпост під Цвітними Пісками більше не під контролем українських сил. Проросійські сили без бою зайняли блокпост вранці 5 вересня, скориставшись сповіщенням про припинення вогню. Окупанти цинічно залишили на блокпосту український прапор. Українських бійців розстріляли, коли вони підійшли в притул, нічого не підозрюючи. Зі спогадів бійців «Айдару». Група «Термінатора» і група «Грізлі», яка повернулася з Тукалової балки, сіли у вантажівку, що виїжджала у бік Щастя. У машині було 12 осіб першої групи і 11 бійців другої. Проїхавши поворот на Цвітні Піски через кілометр-півтора, вони під'їхали до блокпосту, на якому майорів український прапор. «Термінатор» як командир групи вийшов з машини і підійшов до постового. На запитання постового, хто такі, відповів: «Ми – Айдар». «Айдар!» – крикнув постовий. І одночасно весь блокпост відкрив вогонь по машині наших бійців. Кузов вибухнув і спалахнув через прострелений бензобак і детонуючі боєприпаси. Багато бійців було поранено та отримали опіки. Вони йшли в зеленку і поле соняшників. Позаду лунали поодинокі постріли. Звуки зачистки. Очевидно, що люди з блокпосту добивали поранених. У цьому бою українські війська втратили 42 бійці загиблих і зниклих безвісти. Російські найманці фотографувалися на фоні загиблих і допитували важко поранених. Радіо «Ми з України».